Привіт, друзі! Мене звати Олександра Гліжинська, я є виконавчою директоркою Інституту Республіка, а також одною із співзасновниць всеукраїнської ініціативи «Активна громада». Коли ми народжуємось, то не одразу починаємо ходити. Ми пробуємо самі це робити, але і нам допомагають більш досвідчені – батьки, бабусі з дідусями, інші близькі та родичі. Так само і коли людина стає на шлях активності, їй дуже важлива підтримка, консультації від тих громадських активістів, які вже мають досвід. Ми це точно знаємо, бо одна з ключових цілей і пріоритетів активної громади – це залучення громадян до активної участі у житті громади та суспільства в цілому. Ми допомагаємо вже понад 5 років ініціативам громадян ставати реальністю. До речі, про те, як створити власну ініціативу, я розповідала в минулому відео. А в цьому хочу поділитися з вами, як ставати ментором або менторкою для громадян, які бажають втілити власну ідею в життя. Ці правила – це сукупність досвіду, вивчення психології, плюс досвід активної громади та міжнародна практика. Власне, ким же має бути ментор завжди? Він завжди має бути партнером, він завжди має бути гарантом конструктивного підходу, він має бути наставником та підтримкою для активіста-початківця. Ким же ментор ніколи не повинен бути? Він не є одноосібним власником правильної думки, він не є домінуючим гравцем, він не є головним об'єктом уваги і не є людиною, що роздає оцінки. Тож, власне, з якими правилами потрібно йти до потенційних активістів, щоб бути якісним ментором? Перше правило – це людина понад усе. Друге правило – оцінка діяльності активіста-початківця заборонена. Якщо ви цього уникатимете, ви розвиватимете довіру. Третє правило – ви маєте фокусуватися на цілях та розвитку потенційного активіста і нагадувати йому ж про його ціль. Бажано, щоб кожна ваша зустріч починалася з великої мети. Наприклад, ну що, а які у тебе плани цього тижня стосовно створення парку? Таким чином, ви будете постійно тримати в фокусі головну ідею і допомагати активісту фокусуватися на головному. Четверте правило. Якщо потенційний активіст після спілкування, зустрічі з вами не діє, спробуйте ще раз йому нагадати зателефонувати. Або ж залиште його в спокої. Сам прийде, якщо йому або їй це справді важливо. П'яте правило. Вам не повинна бути більш потрібна ціль активіста-початківця, ніж її заявнику. Шосте правило. Ви маєте вірити щиро всім серцем в потенціал людини. Сьоме. Ви маєте уважно слухати і чути, бути в контакті з активістом-початківцем. Я б навіть рекомендувала записувати основні моменти вашої розмови в блокноті. Восьме правило. Ви маєте приймати людину такою, якою вона є. І ні в якому разі не змінювати її без її бажання, не лікувати її, не причиняти їй добро. Дев'яте правило. Ментор ніколи не робить за людину те, що вона може зробити самостійно. Дайте можливість людині розвиватися, дайте можливість їй помилятись. Саме так вона здобуває свій персональний досвід. Тож будьте хорошим ментором і поливайте у вашому саду лише ті рослини, які ви хочете, щоб вони виросли. Розвивайте в людях бажання бути активними, допомагайте іншим на цьому шляху. Дякую, що дивились це відео, ставте лайки, пишіть коментарі під відео. Та вже наступного тижня дивіться про те, як почати розмову з громадянами під час кампанії «Від дверей до дверей» від Віталія Гліжинського. До наступних зустрічей!